Я запрошую вас підійти до столу і скріпити підписами свій сімейний союз. Будь ласка, сідайте. Державним актом України стверджується взаємний вияв волі громадян на спільне сімейне життя, а також підтверджується взаємний вияв волі носити спільне прізвище Матвієнко. Ваші рідні і друзі, а серед них і найдорожчі для вас люди – ваші батьки. Шановні батьки, за ваші щедрі серця, за те, що виховали таких хороших дітей, низький вам уклін. А ви, молодята, підійдіть до батьків, вклоніться їм тричі, дякуйте за тепло, за ласку, за те, що виховали вас, а сьогодні благословляють на спільне сімейне життя. Будь ласка. В світі слова «Любий тато, живий! Люба мамо, живий! Найдорожчий – це ви, тільки ви!» Шановні батьки, привітайте своїх дітей!
На щастя, на долю, у щасливий путь. Шановні гості, а зараз ми запрошуємо вас пройти до банкетної зали, щоб привітати молоду сімейну пару. Приймайте поздоровлення, молодята. Thank you.
объятиях моих, словно душа самой жизнью. Я буду всегда с тобой, буду самой водой, чтобы тебя обнять и утопить в любви на берегу земли и на краю воды, словно в тебе моя.